Що молодь має вшанувати Тараса Шевченка на його батьківщині. Звичайно, було би так само добре, якби цей фестиваль продовжив свою ходу на схід, наприклад, десь до Одеси, до Харкова, ну і, дай Боже, на Донбас. От, щоб так само Шевченкове слово там було сприйнято, почуте. Я вважаю, що, звичайно, Тарас Шевченко не випадково настільки є шанованою постаттю в нашій історії, його називають пророком. Я думаю, те, що його називають пророком, пов'язано з тим, що він дійсно став рушієм національного пробудження і державотворення. Якби не було Шевченка, напевно, не було би і старої громади, напевно, не було би і братства тарасівців, не було би революційної української партії, зрештою Центральної ради, УНР і організації українських націоналістів. Все це взаємопов'язано, тому що Шевченко, на відміну від його словетних попередників Котляревського і Квітки Основ'яненка, все-таки вже піднімав питання національної і соціальної справедливості. Тим він славний і важливий в нашій історії. Тобто Шевченка не варто сприймати лише як поета, а варто сприймати його як голос України в 19 сторіччі. І цей голос дійсно був почутий і лишається актуальним і по сьогоднішній день. Тому всіх запрошуємо на фестиваль «Шеф-фест» у Моринці.